Стандартна процедура оформлення та видачі нетермінового паспорта займає 20 днів, термінового – 8. Однак через затримку отримати документ можна приблизно через півтора місяці після подання заяви. Терміновий паспорт обіцяють через 15 днів. У Державній міграційній службі кажуть, заяв на документи приймають більше, ніж у Києві встигають надрукувати. У Тернопільській області всі територіальні підрозділи обладнані відповідним обладнанням, тому громадяни можуть звернутися в кожен територіальний підрозділ по місцю проживання. І це не тільки Тернопільська область, а практично вся Україна вже збільшила такі потужності щодо прийому. Ну і, звичайно, це пов'язано з тим, десь ця затримка, що приймається більше, ніж є можливість друкувати. Але за прогнозами, які, скажімо, і тими заходами, які вживаються і керівництвом ДМС, і керівництвом підприємства, яке здійснює друк, десь планується і збільшення потужностей щодо друку, ну і, скажімо, десь буде і спадати ажіотаж. Те, що на паспорт доведеться чекати довше, не зменшило ажіотажу. Аби отримати талончик із номером, люди займають чергу о 4-й годині ранку. Чекають увесь день, однак це не гарантує, що документи вдасться подати. Адже в міграційній службі за день можуть прийняти близько 20 осіб. А потрапити в електронну чергу майже неможливо. Намагались навіть уночі, місця немає, кажуть тернополяни. Ще переді мною троє була, ну я навіть десь без 15-4 я була тут. А ви не пробували електронну чергу? Пробувала. Не вдалося? Безрезультатно, неможливо записатися. А о котрій годині пробували реєструватися? Десь вночі чи вдень? Вночі. Вночі, днем взагалі там нічого немає, вночі пробувала, теж не могла зареєструватися. Так що прийшла сюди, сказали, що тут кожен день дають по пару людей. Ну і отак, сьогодні, може, повезе. Я стою в черзі від 7 години, щоб взяти корешок, щоб через місяць здати документи на закордонний паспорт. Електронна, виходить, там пише в коментарях, краще прийти в відділення і взяти корешок, ніж на сайті зареєструватися так. Тому я там бачу на сайті, що 10-11 і там вже немає часу ніде. Ніякому ні в Тернополі, ні на Коновальця, ні тут, ні в іншому відділенні. Для тих, хто хоче подати документи швидше, існує альтернатива. Зробити це можна у державному підприємстві «Паспортний сервіс». Приймають тут близько сотні осіб на день. До того ж, умови комфортніші, зазначають тернополяни. Однак за сервіс доведеться переплатити. Якщо в міграційній службі паспорт коштуватиме 537 гривень, то у паспортному сервісі – 957 гривень. Тут набагато простіше, тому що я два місяці тому робив спробу здати документи в міграційній службі. По-перше, добитися інформації дуже важко. Приходиш, там нема кого ні спитати, нічого. Табло не інформативні, на сайт зайти вибиває, додзвонитися неможливо. Заходиш в кабінет запитати, тобі просто гавкають, вийдіть, ви не платите. Що звернулося. Краще заплатити кілька лишніх копійок, але нормальне відношення, швиденько і оперативно зроблять.